8-9 травня – День пам'яті та примирення. День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. За різними даними, в Україні загинуло від 8 до 10 мільйонів людей. Із них близько 5 – цивільні. Багатьох вивезли до Німеччини. Орденами та медалями нагороджені понад 3 мільйони українців. Серед захисників був і Василь Коробських. Зразу в армію попав, воювати. Ну, і нас чоловік 6 чи 7 старшого села. Забрали. Выучили, выстроили это в Курск, привезли. Эти сопровождали святоками. Після війни пан Василь багато років працював у великосортному прокатному цеху на комбінаті «Азовсталь». Справу ветерана праці продовжив його син. Напередодні пам'ятних дат до фронтовика завітали представники комбінату «Азовсталь» групи «Метінвест». Мы сегодня приехали к вам поздравить с наступающим праздником, с Днем Победы. Вручили квіти, подарунки та підтримали фінансово. Дуже приємно бачити, коли рідні і діти, внуки, правнуки піклуються, опікуються здоров'ям цих людей, які на своїх плечах кували перемогу і здомоглися того, щоб ми сьогодні, зараз могли жити в цій державі. Приїхали металурги і до Василя Ломського. На війні ветеран отримав 3 поранення. Почався обстріл, коли пролетіло мимо, друге взорвалося об землю, а третє прямо надо мною. І мене ранило. От ранило. На початку 80-х років пан Василь працював на «Азовсталі» у цеху контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. Із металургійним підприємством своє життя зв'язала й родина фронтовика. Ми вважаємо це дуже важливим відвідати кожного та відзначити те, що ми пам'ятаємо, цінимо і намагаємося виправдовувати ту довіру, яке старше покоління дало нам, молодим, вже металургам, для того, щоб відповідати високим стандартам гідності, які вони показували для нас. Щорічно напередодні травневих пам'ятних днів представники комбінату «Азовсталь» групи «Метінвест» відвідують ветеранів, які працювали на підприємстві. Профсоюзного комитета є традиція, і ми в цьому, в прошлом году, також поздравляємо кожного з учасників бойових дій. Звісно, хотілося б багатьох людей поздравити, але, к сожалению, учасників бойових дій, ті, які були зв'язані з комбінатом «Азовсталь», тобто довоєнні, післявоєнні роки працювали, залишилось дуже небагато. Таких 18 чоловік. Юрій Дорошенко підкреслив, саме ветерани є прикладом мужності та жертовності для наступних поколінь. Карина Анциферва, Сергій Чакригін, інформаційна програма «Дзеркало».